Масштабне ДТП сталося напередодні у центрі Запоріжжя. Три людини травмовані, сім машин розбиті. Аварію спровокував водій позашляховика «Лексус». Він не впорався з керуванням і на великій швидкості протаранив кілька припаркованих на узбіччі іномарок. Машину відкинуло вбік, і та влетіла в «Хюндай», який своєю чергою врізався в автобус. Водія «Хюндай» ушпиталили з переломом хребта. Сам винуватець ДТП не постраждав. За словами очевидців, він був на підпитку. Пізніше результати експертизи показали, вміст алкоголю в крові складав понад 2 проміли. Я розмовляла з ним. Що він говорив? Він не в состоянии розмовляти, він в сильному алкогольному оп'янении, тому він нічого не міг сказати.